вона прийшла дуже-дуже швидко, ну, казка. Це і милозвучність, і українське слово, і те, що наша країна є дійсно казковою, і те, що уособлює нас трьох. Живі виступи, повні зали, і сьогодні, вчора, ну, європейський тур. Це величезний комплімент і радість для нас, те, що кожен раз повні зали, це круто. Давайте аплодуватися, окей? Вище, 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 вище! Був такий момент, коли мені тато подзвонив, і були сільські збори в селі, з Чернівецької області, з села Іспас. І подзвонили, і тато каже, були сотні збори, і нам вручили грамоту, що ти от там виступаєш. І я такий, о, ну це все, це вже вершина. Тато на телефоні завжди сидить і відповідає, там, секретар. Що... Да, секретар. Що там, як. Ми не очікували, насправді, що сьогодні, що вчора, що буде так багато людей.